пауза. Розпочалася нинішня репетиція. Цим твором у неділю відкриють і концерт естрадно-симфонічного оркестру «Музика без кордонів». Зіграти у стінах рідного театру приїхав ізраїльський баяніст Зигмунд Киселевич. Так само легко, як і Хава Нагіла, він грає на своєму баяні і джаз. Не має значення, на чому грати джаз. Петь или играть. Нигде не написано, на чому треба грати джаз. Треба грати, все. Рівне Зигмунд Киселевич вважає рідним містом. 30 років тому він був диригентом цього оркестру. І до нього прийшов на роботу уже нинішній керівник Зіновій Крет. 25 років назад ми з ним не бачили, а прийшов. А рік назад він приїхав до друзів, ми з ним зустрілись, випили чарку кави, я пиво. Поговорили і вирішили згадати нашу юність, вдвох поіграти. Та ідея за рік часу переросла у міжнародний музичний проект «Музика без кордонів». Тепер на сцені у неділю зустрінуться 28 музикантів оркестру Рівненського облмуздрамтеатру із теперішнім та колишнім диригентами. А ще до свого гурту вони запросили українця за походженням, німецького вокаліста Леоніда Лашинського. Щастя, коли є можливість зібратися музикантам із різних стран, сучасних, в первую страну, откуда мы все приехали, и сделать что-то совместное, очень красивое. До Рівного гості приїхали за власний рахунок. Працюють без гонорарів. Щоб концерт став можливим, Зигмунд Киселевич зробив оркестрування кожного твору із концертної програми. Вони гратимуть світові хіти, багато джазу. А на десерт обіцяють українську черемшину. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.